мають мусульманці. Пухнасті та короткошерсті, солідних розмірів і мініатюрні, ласкаві та суворі. У цій локації в центральному міському районі кого тільки не зустрінеш. Організований Русланою притулок для тварин дивує не лише розмаїттям порід хвостатих, а й географією. Чимало з місцевих завсідників вимушені переселенці з гарячих регіонів, переважно з херсонським корінням. Перший місяць ми, навіть два тижні, ми їздили саме на Херсон. Херсон робили там акцент, але потім прийшло прохання від наших волонтерів криворуських, які возили гуманітарну допомогу до Беріславу, і ми поїхали до Беріславу. Наступна точка була. І потім вже люди знайшли нас в інтернеті і почали писати багато з проханням вивезти тваринок. І це вже була саме друга сторона Херсону, тому що в самому Херсоні, в Миколаївській області, там є дуже сильні волонтери. Два рази я їздила на Донеччину. Волонтери діляться. Допомагаючи тваринам, автоматично допомагають і людям. Людина, яка знаходиться на території обстрілу і не виїжджає із-за тваринок. Ми вивозимо тваринок, щоб людина могла виїхати. Серед історій порятунку Руслана згадує ту, яка завершилася беззаперечним хеппі-ендом. Ми приїхали в Козацьке, саме заїхали, і майже доїхали до дамби, і там вийшов до нас маленький старічок, такий собачка. Сам вийшов з задушеного дому, ми його забрали, і зараз UA Animals потім виставили про нього історію. Ну, вони сказали, можемо виставити, я попросила. І зараз цей, ми його тоді назвали Теді, він як Мішутка був. Зараз він Теодор, живе в Італії. Нині у різних локаціях притулку проживають кілька сот тварин. Комплектом до класичних котів і собак йде і така собі екзотика. 120 собак, 130 котиків, 10 цуценят у моєго знайомого чекають на новий притулок, який ми хочемо розширити. Вони там живуть у нього, чекають на нас. Два гусака, гусак і гусочка у моєї подружки теж чекає. Козенят. І козенятка Казюля-Мазюля у нас є. А от до якої категорії віднести цього активного хлопця, Руслана знає не на всі 100. Собака, яка думає, що він кот, він не реагує на людей, ну не любить. Він не любить собак, а він дружить тільки з котами. О, заходить туди до них в будиночок, дружить з ними. Котики не дуже в захваті від цього. Із-за того, що він, коли він жив там в коридорчику, коли я заходила, і він кидався на мене, бо захищав котів. За багатьма такими історіями криється цілком реальний ризик для життя, каже однодумець Руслани Олексій. Предостанні, да, наша поїздка, коли ми козенят з Юнал Енімос місті евакуювали, коли нам сказали, що дрон нас рисує, нас вже в селі побачили на тому берегу, що нас може два бусіка рознести. І у нас було 45 хвилин, щоб цих козенят, цих собак зібрати і посадити якомога багато, як ми могли. Це ми в руках їх і носили, і тягали, і отак одружилися, щоб за 45 хвилин туди виїхати. І без світла фар бисенька туди тікали. Нині волонтери планують розширити притулок завдяки переїзду за місто. Втім, більша територія потребуватиме більше зусиль і ресурсів. Зоозахисники кажуть, будуть раді будь-якій допомозі. Від матеріалу для встановлення паркану до можливості скористатися автівкою для евакуації тварин. Ще одна небайдужа до знедолених тварин людина – криворожанка Анастасія. З нею зустрічаємося під час прогулянки з вельми активною та щасливою Бонні. У людей з'явилася дитина, собаці був рік, вони з нею не могли справлятися і рішили перепродати її в OLX. Я побачила це оголошення, подзвонила за ним, але вже сказали всю, ми її вже продали там людям на розведення, ну вже домовилися. Я запропонувала більшу суму і поїхала в Миколаїв, її забрала. Сценарій, як у Бонні, точно не з найгірших. У переважній більшості випадків собаки, які не догодили господарям, опиняються на вулиці. Цю проблему 6 років тому і взялася вирішувати Анастасія. Коли
починала я займатися цією діяльністю, ми організувалися в невеличку групу людей і почали стерилізувати всіх собак на нашому районі. Відвозили в центр, стерилізували за свій кошт, по-різному було, дивлячись які. І коли я починала, в мене була думка про те, що зараз от ми всіх стерилізуємо, все у нас буде добре і собак на вулицях більше не буде. Але з часом, з роками я зрозуміла, що у нас собаки з'являються не з неба падають, люди продовжують їх викидати. Волонтери продовжили роботу, яка поступово вийшла за межі мікрорайону. Ми почали шукати собакам, якщо це були цуценята, там одразу шукати, намагатися сім'ї. За ці 6 років ми прилаштували вже не одну сотню тварин. У нас є навіть тварини в Чехії, в Німеччині, в Польщі. Це безпритульні собаки, які раніше колись потрапили в біду. І зараз знайшли свої сім'ї за кордоном. Але так щастить точно не всім. Тому головний меседж від Анастасії простий, але вкрай важливий. Хотілося б звернутися до людей, щоб вони були більш відповідальними, щоб вони стерилізували своїх домашніх собак, щоб вони не плодили, не викидали і з відповідальністю ставилися до тварин, які беруть у свої сім'ї. Олег Ендріксон, Олексій Васильченко, Артем Кравченко. Постфактум.